Зараз на ТВА про головні події в Україні і світі. Я Наталка Літуринська. Вітаю. В українському МЗС вражені цинізмом російських колег. Там заявили, Росія перекрутила реальні факти і застосувала подвійні стандарти. Події у Донецьку були провокацією окремих російських громадян і організацій, йдеться в заяві. А їхні дії, переконані в МЗС, були спрямовані на дестабілізацію ситуації і ескалацію напруги в Україні. Вітчизняні дипломати закликали російську сторону припинити безлад і повернутися у міжнародне правове русло. Раніше, нагадаю, Росія почала говорити про можливість взяти Донецьк під свій захист. Московські дипломати у своїй заяві щодо трагічних подій у Донецьку знову подали факти на виворіт. Мовляв, на мирних демонстрантів, які виступили нібито проти нового уряду, напали невідомі, які нібито з'їхалися до Донецька із інших регіонів України. Утім, у Кремлі не зазначили, що загиблий демонстрант був активістом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і вийшов відстоювати цілісність України під українським прапором. А напали на нього та інших мітингарів якраз таки молодики з російськими триколорами і георгіївськими стрічками, які вигукували «Росія» і «Беркут». Київська влада не контролює ситуацію в країні. Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і співгромадян в Україні і залишає право взяти людей під захист. Донеччани несуть квіти на місце вчорашньої бійки, де, за офіційними даними МВС, одна людина загинула, щонайменше 50 отримали травми. Сьогодні в області оголошено день жалоби. Зачинщиків побоїща затримано. Це четверо чоловіків, усі вони – громадяни України, повідомив речник МВС в Донецькій області Ігор Дьомін. Тим часом міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук написав, що МВС проводить службове розслідування для оцінки дій співробітників міліції під час кривавих подій у Донецьку. Напередодні у місті жорстоко побилися учасники акції за єдність України і проросійського спрямування. Проросійських активістів обурило виконання гімну наприкінці мітингу прихильниками української цілісності, твердять очевидці. Вони почали кидати у натовп петарди, застосовувати сльозогінний газ, бити людей металевими прутами і битами. Міліція намагалася коридором розділити опонентів, але проти агресорів виявили безсилою. Жертвою подій став 22-річний активіст Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитро Чернявський. Хлопець помер від ножового поранення. На події у Донецьку відреагував мільярдер Рінат Ахметов. У своєму зверненні до земляків, яку поширила компанія СКМ, Ахметов наголосив, цитую, «Необхідно припинити з'ясовувати стосунки між собою на вулицях і площах. Це забирає життя і приносить страждання. Я закликаю всіх зберігати спокій і не піддаватися емоціям, не використовувати вулицю». Кінець цитати. Проходив мітинг в підтримку цілісності України. И когда стали все расходиться, когда была объявлена конференция о том, что все расходятся, двинулась толпа прорусско настроенных ребят в нашу сторону. С ребятами стали оборонять женщин, оборонять мирных людей, оборонять сцену, оборонять оборудование. Оборонять просто стали щитом. Их было превосходство количественное, ну, в разы. Они нас отцепили. У нас полетели камни, полетели, не знаю, все газом нас этими газовыми баллончиками крысовыми травили. Лицо горело под баллончиком. Они кричали, чтобы мы становились на колени. Мы на колени не стали. Мы... Бросили камень. Камень попал. Ну, чуть выше глаза. Бровь рассек. Наши оппоненты начали прорывать милицейскую границу. И приближаться к нам. Мы увидели разные картинки, среди которых были арматуры, среди которых был электрошок, среди которых были кирпичи, летящие рядом, и в тебя. И это только то, о чем я могу сказать, потому что я лично это видел и лично это испытал. Лица, которые были по ту страницу милицейской границы, они были неуправляемые, это, мягко говоря, они желали не то, что мести или какой-то там политических дебатов, они жаждали расправы, смерти. Они жаждали уничтожить тех, кто против них. Были возгласы «встать на колени», возгласы со всех сторон «становитесь на колени, фашисты, зачем вы сюда приехали?». И это при том, что все, которые там находились, абсолютно все, были либо жители Донецка, либо жители Донецкой области.
Уряд мобілізує всі ресурси для того, щоб забезпечити армію. Про це заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов під час відвідин військових навчань у Чернігівській області. Турчинов відзначив, українські збройні сили приведені у повну бойову готовність і здатні захистити країну. Тим часом Росія стягує військову техніку у глиб Криму. Колони і потяги помічені поблизу Перекопа і Керчі. Нагадаю, напередодні російське міністерство оборони заявило, що проводить біля східного кордону України польові навчання. А от що робить їхня техніка на українській території, не пояснює. Детальніше про останні новини з Криму розкаже мій колега Артем Глєбов. Артеме, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається у Криму, яку конкретно техніку помітили там? Привіт, Наталко. Сьогодні був помічений рух військового ешелону із системами залпового вогню «Ураган» з боку Керчі у напрямку Джанкоя. В ешелоні 12 пускових установок і 10 транспортно-заряджаючих машин. Про це написав керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його інформацією, одного залпу вистачить, аби стерти з землі половину такого міста, як Сімферополь. Тим часом колона військової техніки до 100 одиниць, в її складі вантажівки і БТР, прямували у бік Перекопа. Про це нам повідомили у кримському представництві Міноборони. Також потяг із російською військовою технікою сьогодні зранку вирушив із Керчі всередину Криму. На платформах розміщувалися 14 комплексів бойової техніки. Посилюють збройним та військовою технікою, яка вже, так сказати, класом вища. ДСЗО «Град», реактивні системи залпового вогню, вони зараз посилюються ще системами «Ураган». Це більш потужні системи. Потім у розпорядженні росіян фактично є комплекси протиповітряної оборони «Бук», які були на озброєнні наших військ в Криму. Ну, які вони, власне, контролюють і захопили. Зараз, на додаток до цього, бачимо пересування вже з території Росії, перекидання комплексів С-300. Це теж вони мають більший радіус дії. Можна пояснити, як намаганням росіян контролювати Крим, наповнити його військами і взагалі зробити неможливим проведення військової операції силами Збройних сил України, як і тим, що росіяни там накопичують війська для подальшого просування вже на материк. Наразі продовжується облога всіх військових частин Криму, над якими майорить прапор України. Про це нам повідомили у Кримському медіа-центрі оборони України. У Сімферополі прокремлівська влада заблокувала залізобетонними блоками українських картографів. До виходу із 13-го фотограматичного центру приїхав КАМАЗ з блоками та вивалив їх біля воріт на задньому подвір'ї. Військові змогли записати це на відео завдяки обладнанню, яке вони отримали на кошти, що збирають активісти. Водночас у заблокованій частині автомобільного батальйону Бахчисарая, за захопленому силами самооборони Криму, під час традиційного ритуалу підняття українського прапору російські солдати почали вимагати прибрати флагшток. Українські офіцери їм відмовили. Наразі з метою недопущення провокацій з боку третіх осіб прапор України охороняється українськими військовослужбовцями. На територію автобату також виставлений пост і від військовослужбовців Російської Федерації. Свої дії вони пояснюють зберіганням українського прапору від посягань третьої сторони. На даний момент посилена і облога українських моряків у Феодосії. До блокади першого окремого феодосійського батальйону морської піхоти залучено 18 БТРів, 6 вантажівок та одна командно-штабна автівка і близько сотні солдатів Російської Федерації. Дещо послаблена облога української частини Вінкермані. Військовослужбовців і персонал бази, а також служби, котрі забезпечують харчування батальйон, пропускають на територію об'єкта через верхній КПП. Послаблена облога в районі Інкерману, там знаходиться база зберігання озброєння військово-морських сил. Цього дня дозволено проход на територію частини фахівців, які забезпечують її охорону, а також фахівців логістики. Ця домовленість досягнута внаслідок переговорів. Особовий склад прибуває на територію частини за списками. А в той же час прибула облога наших морських піхотинців в Феодосії. Близько 100 російських військовослужбовців, БТР-80, вантажні автомобілі, в тому числі і командно-штабні машини, здійснюють облогу українських морських піхотинців в Феодосії.
І на цю годину у мене це всі повідомлення. Наталко. Дякую, Артеме. Це був Артем Глєбов про події у Криму. Ну, а більше новин ми розкажемо у випуску о 18-й годині. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам.